Прямо посеред дороги, що веде до українсько-словацького кордону, у водія ламається автівка. Пересічники дотримали слова і все ж влаштували чергову акцію протесту. Менше ніж за 10 хвилин тут утворилася довжелезна черга. Через протести водії не можуть рухатися у напрямку кордону, ані від нього. Ще до початку акції на місце прибули поліцейські, тому відразу ж після поломки авто вирішують ситуацію. Ну, воно у вас поламалося, чи ви тут бастуєте? Поламалося, не бастуємо. Ну, що, вчора СБУшики поламали мені. Так ми тебе зараз толкаємо. Та не треба нас стукати. Я хочу її поналадити, тому що в мене після вчора були обшуки. Вчора я катався на машині жінки. Поламали, навірно, шланги порізали, от хлопці бачили. А тепер вона сюди їхала і заглохла. Я хочу розібратися сам, чому проблема, і спокійно попрошу своїх друзів, щоб ми оцінили цю машинку. Так що, якщо можна, вона буде стояти тут. Невдоволені такою акцією протесту, хіба що пасажири, які відкрито висловлюють своє обурення. Перетолкайте мене, будь ласка. Мені ще їхати далеко. Нічого не толкає. Мені ще далеко їхати. Мені теж далеко їхати. То ви не туй робіть, вийдіть там, тут парламент робіть цирки, а не туй. Чого мають люди, от такі, як я, страдати? І сидіти, і чекати? Чого я маю туй мерзнути? Але активісти у цьому питанні непохитні. Натомість запевняють, що подібні протести відбуваються і в інших регіонах країни. І закінчувати щойно розпочату акцію не збираються. Вони стверджують, що хочуть так чи інакше домогтися вирішення питання з так званими пересічками. Можливо, що сьогодні почують, що була перекрита траса Житомир, Київ, Одеса, Рава Руська в Львівській області. Також хлопці дзвонили з Вінниці, що поїхали на кордон Могилів, Подільський, якщо не помиляюсь. Тобто, я думаю, що сьогодні всі почують і будуть бачити, що це проблема не лише Закарпаття. А поки блокада триває, поліцейські складають протокол. А черга на дорозі не меншає. Скоріше, навпаки, до блокувальників надходить підкріплення. Навіть викликаний поліцейськими евакуатор не в змозі евакуювати проблемну автівку. У поліції кажуть, що за порушення руху винуватцю загрожує штраф у розмірі 500 гривень. Разом з тим підтверджують, що на Закарпатті розгорнули ще одну подібну акцію, але вже у напрямку українсько-румунського кордону. Установу винесли на порушника не за автомобіль, а за те, як він припаркований, не за його технічний стан, а за те, що він перешкоджає суттєво дорожньому руху. Це є Кодекс України про адміністративні правопорушення, 122 стаття, третя частина. Відповідальність у розмірі 510 гривень. За інформацією, яка надійшла до прес-служби управління патрульної поліції, зараз ми знаємо, що ще перекрите Солотно, тобто українсько-румунський кордон. Прикордонники кваліфікують акцію протесту як перекриття дороги і радять водіям їхати у напрямку Малого Березного. Про протести знали і готувалися до цього. Але пункти пропуску по обидва боки не працюють. Відновлять роботу, як тільки закінчиться блокада. Відбувається перекриття дороги сполученням від міста Ужгород до пункту пропуска Ужгород. Ми закликаємо всіх осіб, які хочуть перетнути державний кордон, перетнути його в ближайшому місці, це в населеному пункті Малий Березний. В очікуванні, що буде дорога, перекриття зніметься і будемо оформляти осіб і транспортних засобів встановленим порядком. На третю годину протесту до активістів приїжджає губернатор області Геннадій Москаль. До протестувальників від початку акції ще не з'явилися тільки представники Закарпатської митниці. І саме ДФС Москаль звинувачує у проблемі з пересічкою, адже ОДА свої можливості вичерпала. Громадяни України можуть в'їжджати в Україну як громадяни України, а як не транзитери. Цей конфлікт потрібно розрулити. В першу чергу всю вину я перекладаю на Державну фіскальну службу, яка виконує закон про Митний кодекс України. Скільки часу дорога буде перекрита, невідомо. Схоже, що активісти не збираються роз'їжджатися і закінчувати свої протести.